Розкажіть, будь ласка, про виникнення вашого товариства. Хто стояв біля витоків його? Коли це відбулося? Фактично наше товариство, яке називалось Товариство Румунської культури та літератури на Буковині, воно виникло в 1862 році при Австро-Угорщині ще. Але, звичайно, що останній, і навіть тут в румунському домі вона знаходилась, бо весь цей будинок належав румунському товариству. І в 1944 році останній голова пішов звідси, вже з румунської армії, і за, ну, звичайно, за Радянський Союз мови не могло бути про якесь національне товариство. Тільки з розходом Радянського Союзу в 1989 році, в травні місяці, румуномовна, румунська інтелігенція зініціювала відтворення товариства. Ну, правда, вона була зареєстрована як вже нове товариство. Тобто ми також не могли тоді ще казати, що ми є правонаступниками тієї організації. Потім це вже ввели в статут і фактично вже в новому форматі, як то кажуть, ми працюємо більше 25 років. Першим головою був вже покійний професор Григорій Бостан, який був академіком, почесним членом Румунської академії наук Румунії, професором, завідувачем кафедри румунської філології. Ну, нашого університету. Да, нашого університету. Потім головами товариства був і поет Мірча Лютик, був Олександрина Чернова, Ілія Зігря, Аркадій Опаєць, останній голова, знаю, може, когось пропустив. Наша ціль нашої діяльності. А які завдання ставили перед собою? Румунська культура. І не тільки, тому що ми беремо участь в будь-якому культурному проєкті, який нам пропонують, або у нас є тут дуже багато партнерів. Але в основному ми займаємося румунською культурою. У нас є заходи, які ми вже проводимо більше, ніж 25 років. Наприклад, в цьому році свято рідної мови вже відбувся 27-й випуск. В грудні буде свято зимних звичаїв, білі квіти, якось там більше 25 років, свято Мерцешор. Тобто ми підтримуємо і розвиваємо наші традиції, нашу літературу, поетів, художників, презентуємо книжки, організовуємо виставки. В основному ця діяльність. Розкажіть, яку чисельно об'єднує ваше товариство громаду? Ну, по-перше, я не можу сказати, що наше товариство об'єднує громаду, тому що є дуже багато національно-культурних товариств, скажімо, румунського спрямування. Бо від нашого товариства потім відокремилися товариство Голгофа, яке зараз навіть два товариства, є всеукраїнське товариство і обласне, яке займається жертвами політичних репресій, пам'яті депортованих там, і так далі. Є педагогічне товариство вже, є товариство медиків румунських, чи румуномовних, як сказати. Тобто є багато товариств, є товариства молоді і так далі. Тобто я не можу сказати, що ми об'єднуємо. Але всі разом ми десь представляємо румуномовну громаду нашої області. А яка взагалі? От, чи, ну, проводили ви якісь чисельність? Ну, були різні періоди, були періоди, коли нас десь було, де у нас було десь 1010 членів. Зараз ми, на жаль, чіткого такого я не можу сказати, тому що є дуже багато прихильників, які, може, вони хочуть формально бути в товаристві, але вони приходять на наші заходи. Я думаю, що активних членів є більше, декілька тисяч, тому що наші заходи, звичайно, у нас повні зали, і ми часто їздимо в селах, у нас є свої осередки, і, звичайно, вони ведуть там свою якусь діяльність.
ми допомагаємо, чи можемо їм, або хоча б морально їх підтримуємо. Ну, практично в кожному румуномовному селі є наші представники чи прихильники, які, звичайно, вони там у себе в селі чи в місті, вони організовують якісь культурні заходи. Чи то книжки, там, чи то видають щось, якісь концерти. Якщо потрібна наша допомога, чи ми їм допомагаємо з радістю. А чи беруть участь в роботі вашого товариства, чи в роботі громади, там, ну, представники інших національностей, українці, наприклад? Звичайно, ми ніколи, тобто, ми з радістю беремо участь, чи запрошуємо людей до нас. Ми, у нас дуже було багато виставок українських, тобто, діячів української культури, наприклад, та ж Софія Гордіця в прошлому році, художниця, яка працює у Львові, але ми з радістю її надалі площу. Той же Олександр Козак, дуже багато. Останній проєкт, який був у нас, наш колега В'ячеслав Хабайло зняв фільм про документальний фільм, короткометражний про Чепряна Боромбеску. Звичайно, що він запропонував, і я з радістю, ну, прийняв участь в такому проєкті, там навіть ми, фільм україномовний, але ми поставили, тобто монтували румунські субтитри, щоб цей фільм був, ну, щоб його побачили і зрозуміли як можна більше людей. Тобто ми завжди приймаємо участь, і коли йде мова про якісь культурні проєкти, тобто і хтось, ну, хоче, ну, хоче нас бути, щоб ми були їхніми партнерами. Як той же Мірдян Черновець запропонував, і ми тут прийняли з радістю, тут читали поети з Румунії, а були присутні поети з різних країн. Культура — це є поняття таке міжнародне, і, звичайно, ми йдемо від кожного від своєї культури, але коли йдуть точки дотику, то ми завжди готові співпрацювати. Чи розвиває, підтримує румунська громада області свої національні традиції, звичаї, мову? Звичайно, ми, тобто, традиції підтримуємо. Ми дуже, нас хвилює ситуація з, ну, з викладанням румунської мови. Тобто ми завжди десь, ну, висловлюємо свою позицію, якщо там, наприклад, є якісь там проблеми, ми завжди намагаємось. Правда, у нас немає таких важелів чи фінансових, що ми не можемо фінансувати, що там, але ми з радістю, якщо є можливість, там якийсь проєкт чи спонсор і так далі, якщо там комусь потрібна допомога, чи люба допомога, що, то, що ми можемо, ми підтримуємо, звичайно, інакше не може бути. Скажіть, чи допомагає ваше національне товариство налагоджувати зв'язок між, ну, нашою областю, Україною і сусідньою Румунією? Там, я знаю, що нещодавно відбувся візит наших депутатів в Сучавський повіт. Тобто, ну, щоб це економічні, якісь культурні зв'язки? Ну, в основному культурні зв'язки, тому що у нас дуже багато є партнерів. Ми навіть беремо Дарабань, місто там напроти Мамалеги, що в Румунії. Батошань, Дорогой, Радівці, Радауць, Сучава, Сирєт. У нас дуже гарні стосунки з українцями в Румунії, з Союзом українців в Румунії, особливо тут, ну, філіали, які там в Сирєті, в Радауці. Тобто ми практично зустрічаємося кожного тижня. Говоримо, я знаю про їхнє життя, вони заходять, завжди, коли буває в Чернівцях, заходять до нас. Тобто ми, депутати, це дуже добре, це політичне вже, ну, спрямування, але культурні зв'язки, тобто ми проводимо без всяких там, я знаю, що хтось нас там організував для цього. Ми самі, бо ми бачимо, що це дуже важливо.
туристична співпраця, чи ну, допомагає якось популяризації там, Чернівців чи області, звичайно, Румунії, щоб до нас їхало більше туристів, щоб звичайно, вони здійснювали? В Чернівцях дуже багато місць пов'язаних з румунською культурою. Тобто тут навчався і Мінєско, є дома Діма Рона Пумнула, його професора, який зараз вже отримав статус музею, але, на жаль, немає коштів, щоб його довести до ладу. У нас, наприклад, на кладовищі по вулиці Зеленій дуже цілий пантеон румунських діячів. Десь 8 дійсних членів Румунської академії похоронені там на кладовищі. Є дуже багато місць, пов'язаних з перебуттям відомих людей. Наприклад, як композитор Джорджі Інеску, як ще, ну, от ще один момент. 1848 році, коли в Трансильванії була революція, дуже багато дітей прийшли сюди, тобто були ну, вони йшли від репресій і тут в Чорноці, де по місті барона Гормузаки. Тобто тут в Чернівцях дуже багато місць і подій були в румунській культурі, які і звичайно, що люди, коли приїжджають в Чернівці, вони хочуть, щоб їм розповіли про це. Навіть я особисто декілька разів став ну, в ролі гіда, тому що там не було кому. Я пішов і повів людей по місту, за містом і так далі. Є дуже багато. І архітектура є, стиль архітектури румунської. Тобто, тут туристи, які приїжджають з Румунії, дуже багато для себе можуть відкрити, тому що Буковина, вона ну, за часи Чаушеску також була закрита для відвідування і так далі. Тому що, так що зараз в цьому плані дуже багато роботи і для професійних, ну, професіоналів туризму, і для нас, які роблять це на рівні аматорства. А скажіть, чи яка кількість от, можливо, туристів приїздить з Румунії до Чернівців? Ну, можливо, ви якось досліджували це питання. Чи ви приблизно можете? Я точно не знаю, але коли ми буваємо тут, в центрі міста, ми бачимо дуже от, туристів от, ну, на 12 годин, коли грає тут Марічку. Тут я дуже часто, ну, дуже багато з них говорять румунською. Тобто не з Румунії. Ну, точно статистику я знаю, є багато фірм, які цим займаються. І, може, управління туризму може знати. Скажіть, от зараз дуже багато молоді виїжджає за кордон на навчання. З нашої області це Польща, обирають там навіть Францію, Німеччину, Австрію. І дуже багато їде в Румунію. І, ну, можливо, ви знаєте, чи це їдуть переважно ну, румуномовне населення, чи і українці також обирають для себе, наприклад, там якісь вузи Румунії? Ну, я думаю, що переважно румуномовне населення, тому що вони знають румунську. Дуже багато ну, молоді. На жаль, зараз вже срок дії договору чи протоколу між Міністерством освіти Румунії та України вже він, його треба продовжити, але, на жаль, його нема. Бо раніше все було дуже організовано через обласне управління освіти. Діти могли подати документи і так далі. Зараз вони роблять це самі, і тому напевно, немає якоїсь статистики. У цьому році ми особисто товариство надавали такі, ну, якби не добитку, а так, що направлення чи прохання. Рекомендації. Рекомендації, да, ми давали. Десь чоловік 40, може. Але вони брали рекомендації в інших містах, тобто чи школи, чи якісь там літературні студії, чи інші там, професійні спрямування, тому я так точної статистики не маю. Але і, ну, я знаю, що є і дуже багато україномовних, які навчаються по програмі Erasmus в Румунії. Навіть один мій знайомий, який не знає румунської мови,
Він навчався там. Він говорить, як ти там розмовляєш? Ми англійською, тобто програма англійською мовою, а в Румунії ну, тобто, все нормально, чи іншою мовою. Це дуже така програма популярна зараз. А чи є зворотній процес? Чи є, наприклад, може якийсь є обмін студентами і студенти з Румунії приїжджають? Ну, обмін я знаю, що є, бо є протокол між двома університетами, ну, а наскільки це... Але є, я знаю особисто людей, які тут навчалися українців, це з румунів з України. Ну, один із них відомий, він священник, українець з сучасного повіту. Я забув вже ім'я, навіть наша поважна генеральний консул Румунії, вона навчалася в нашому університеті. На історичному факультеті. Да. Тобто є, я думаю, що багато прикладів, але, на жаль, я всіх не знаю. Ну, але я думаю, що українцям з Румунії цікаво навчатися в наших вузах. А скажіть, чи видаєте ви якусь власну газету, ваше товариство національне? Ну, газету... Чи, можливо, якісь інші видання, журнали? Ні, ми видаємо газету, у нас є газета румунська «Стяжина», але, на жаль, ми видаємо, коли є гроші для цього, коли, ну, там, 2-3 рази в рік видаємо. І інше, ми приймаємо, ми співпрацюємо дуже добре з нашою пресою румуномовною, з телебаченням, запрошуємо, коли ми приводимо. Медіатизація вона йде на нормальному рівні. Якось ми приймаємо участь в виданні різних книжок, авторів, тобто різними шляхами. Тобто, або допомагаємо там, в макетуванні, чи пишемо якісь там статті, чи рекомендації, і так далі, і так далі. Чи знаходимо навіть там, може, спонсорів для допомагаємо автора. І наостанок. Про мову часто ну, представники багатьох національних товариств кажуть, що, ну, на жаль, автентичну свою мову, мову своїх пращурів, молодь переважно не знає. Не знає навіть середнє покоління. Старше і молодше ще. Старше пам'ятає, молодше намагається вивчати. Як ситуація з румунською громадою? Ну, на щастя, румунська громада має багато національних шкіл. На жаль, їх чисельність з року в рік меншає, тому, але можливості є. І наш, ну, ми не підтримуємо тих, які ну, говорять, що рідна мова вона не має перспективи. Ну, то так, коли ж, ну, національна меншина чи люди іншої національності, які живуть ну, в іншій країні, вони намагаються поскоріше вивчити мову, ну, державну мову. Наша позиція чітка, ми говоримо, що треба знати державну мову, а до неї треба йти через рідну. Тобто ми завжди це доказуємо, що, ну, знаючи рідну румунську і державну, тобто ці дві мови, одна слов'янська, інша романська група. Тобто можна слов'янською мовою доїхати до Владивостока, а з румунською, яка і романська мова, їхати в Італію чи Португалію. І там, по Європі, так. Да. Да, ну, до океану. І також ну, не відчувати себе чужим. Я це відчував на себе. Я, ну, з італійцями розмовляв. Тобто я знав тільки свою рідну мову, але чітко я говорив так, і вони мене розуміли. Також я мав нагоду говорити з поляками. Також не знаючи ні слова по-польськи, але українську мову я говорив українською, і вони мене зрозуміли. Тобто ми за білінгвізм чи полілінгвізм, багатомовність чи двомовність. Але, я повторююся, все повинно починатися з рідної мови. Всі, і не тільки українець має починати з своєї мови, там іншої. Рідну мову треба знати. І таке питання, чи відбувається процес міграційний? Тобто представники румунської громади виїжджають там в Румунію або в інші країни? Ну, в Румунію, напевно. Ну, я думаю, що міграційність – це такий ж рівень, як і по всій країні. В основному у нас економічна міграція. Люди йдуть заробляти. Як всі, і українці, я думаю, і всі
економічний стан всіх заставляє крутитися, іскати якийсь заробіток і додаткову копійку.